Як хтось уявляє фразу «сходжу до бідрьонки на закупи»? Просто виходимо на вулицю, бам, і ми вже біля бідрьонки. Але, як ви зрозуміли, це далеко не так. Як ви вже зрозуміли, сьогодні відео буде про те, яка наша дорога до бідрьонки та те, що ми там купуємо. Погнали! Так. Ну, ми виходимо ось так от на вулицю, це наша вулиця, це ви бачили вже в попередньому відео. Зараз ми проходимо ось туди до кінця. Дійшли ми до цього місця. Ось, вулиця вже позаду. Ось так от повертаємо. І йдемо попрямі до нашої роботи. І там далі ще йти. Цікаві моменти буду вам показувати по дорозі, по ходу нашої подорожі. Ось так от виглядає наш завод. Зараз тут все закрито, тому що субота, а так то ці ворота відкриті. Можна зайти, ми сюди заходимо і потрапляємо на свою роботу. Також є автобусні зупинки, хто живе далеко, може сюди доїжджати. А наступна наша зупинка буде ось там. Ось тут. Тут у нас будова. Погнали. Після того, як ми проходимо наш склад, ми йдемо по підбудову. Тут будують дорогу, щось типу такого. Ось так от. Зараз, поки вихідні, то будівництво йде не дуже так напружено. А от коли будній день і нам потрібно, наприклад, там зранку перейти в бідрьонку, то потрібно чекати, тому що виїжджають вантажні автомобілі, роблять пилюку і потрібно через це все йти. Можливо, поки зараз будуть ті, буде ще вони виїжджати. Це я вам покажу. А зараз ми прямуємо ось до того повороту. Так, ось ми дійшли до наступного орієнтира. Будову ми пройшли, на фоні видно наш екшен. І зараз нам потрібно йти в сторону Варшави. Я думаю, ви вже бачите значок. Як там Варшава. І йти нам там прямо. Коли буде щось цікаве, ми знову з вами зупиняємось та робимо огляд цього місця. Можна сказати, що такий орієнтир до бідрьонки нам залишається ще половина шляху. Все, можна сказати, що зараз ми з вами будемо входити в Варшаву. Ось так от. І все, ми ввійшли в Варшаву. Зараз ви можете бачити на своїх екранах міст. Для вас це, в принципі, нічого не означає, а для нас це означає те, що бідрьонка вже близько. Зараз ще одне таке цікавеньке місце, на якому можна зупинитися, і бідрьонка вже буде на ваших екранах. Я думаю, останнє місце, яке заслуговує вашої уваги, це такий от залізнодорожний переїзд. Тут зупинка, можливо, ми колись поїдемо на потязі до Варшави, це ви, звичайно ж, побачите. Ось так воно виглядає. Знаходиться воно внизу під нами. Для того, щоб спуститися, можна скористатися сходами. Ось, або є ліфт для людей, які цього зробити не можуть. Ось все чудово зроблено для людей, хоч тільки пригород Варшави. Я думаю, цей бульдозер нам заважати не буде знімати. А ми йдемо до бідрьонки. Вона наступна. Все, ми зараз знаходимося біля бідрьонки. Ось така тут парковочка невелика. Вона придорожня, тому тут завжди багато машин. Все, ми йдемо на закупи. А що ми купили, ви бачите далі відео. Так, народ, як і обіцяв, знімаю для вас розпаковочку того, що ми купили. Давайте розпочнемо потрішки. Перше, що ми купили, це ось такі от ковбаски. Скажу одразу, що на все ми потратили 82 злотих. Ці ковбаски тут кілограм 400, обійшлись нам близько 14 злотих. Так, то вони коштують 25, була знижка, і купили їх за 14. Наступне, що у нас, це мука. Ми дуже часто щось випікаємо, готуємо, тому ми взяли дві пачки. Одна і друга. Також була знижка. Далі у нас рис. Рис ми любимо, часто готуємо плов, різну кашу, тому ось така от пачка рису коштує 3,50.
До кави взяли ось таке от печиво. Коштувало десь 2,50. Тут 400 грам. Дві пачки спагетті. Також по акції. Швидкого можна сказати приготування. 3 хвилини і вони повністю зварені. Ось такі от пластівці. Не знаю, нам подобається, вони такі шоколадні, можна і з молоком, можна і самі їсти. Фруктові карамельки. На роботу брати з собою саме то, коли хочеться солоденького, можна в будь-який момент з'їсти. Маргарин. Можна робити бутерброди або просто споживати разом з кашею. Ось такий от яєчний макарон. Одна пачка і тут десь ще одна. Молочко. В Україні ми його мало пили, а тут купуємо кожного тижня. Можна їсти з посівцями, коштувало воно 2,15 десь. Всіх цін точно не пам'ятаю, тому кажу приблизно і показую вам. Так, ще один макарон. Хліб. Хліб ми порахували, що нам на тиждень десь не потрібно 3 буханки. Ось, 3 буханки хліба, 2 злотих. Далі йде саме цікаве. Ось такі от уда. Це верхня частина бедра. 7,75 коштує зазвичай. Так-то вони з нами обійшлись в 3,50 за кілограм. Фарш. Також зараз по знижці. 800 грам коштувало нам 6,99. Зазвичай він коштує десь 15. Так, морква. Моркви ми взяли багато, тому що любимо її їсти, любимо робити різні зажарки. Десь вона зараз по 2,50. Ось, купили кілограм бананів. Кілограм бананів також коштує десь 2,50. Серця курячі. 3,50, але це смачно, поживно і, можна сказати, один з найпоживніших протеїнів. Ну, як же ж без солоденького, чокофіні, така от арахісова шоколадна паста. Макарон швидкого приготування. Можна зробити якийсь салат. 4 пачки. Кольорова капуста, або який ще називають калафьор. І цукор. Нагадую вам, що це все нам обійшлось 82 злотих. А що у вас, або можливо цікавлять якісь ціни на продукти, запитуйте в коментарі, відповім всім. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуємось на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей!